Привіт, друзі! З вами я, Андрій. І я, Давид. І що ми будемо сьогодні робити, що скаже вам Андрій? А робити ми будемо слідуюче. Ми знайшли в наших фіналах ось такі старі лінійки і прив'язали їх до цукерок. І у нас буде челендж. Ми повинні... Захавати. Ні, не захавати. Поставити їх у рот, але так відкрити. А ти не балакай з лінійки. І хто перший витрусе ці цукерочки до полу, той і виграв. Отже, давай, хто програє, той буде надувати кульку по твоєму лоб. Давай. Хіба влетять, так? Ну так. Ну хіба больно, так? Ну весело, так. Ну хіба весело, так. Тобі хіба весело, так. Коротше, ми будемо починати. Готовий? Не хитуй. Раз, два. Ти читер? Який читер? Тут застряло. Застряло. Все. Ти бачиш, мене просто застряло. Я вже давно виграв. Так, що робити? У нас вольова нічия. Давай хтось на камане зараз вирішить, хто буде давати кульку, щоб вона луснула, да? Луснула. Щоб екшен такий. А, все, Давид, у мене кулька є. Давай на камане. Давай. Раз, два, три. Та ну чого так завжди? Я, ну, знав я. Давай сюди, понапихаємо там. Ох, є він. Давай. Ти давай лопай вже, лопай. Я боюсь. Мені страшно, давай. Дуй, швидше. Не лопається? Не лопається. Бородач. На мене вилетіло. Отже, друзі, зараз був кіт-тайм. Ми закінчимо нашу програму. Андрюха, Давид, дивіться наші відео. До нових зустрічей.